Привет. Зараз ми йдемо на робоче місце Віктор Іванович Барбеки. Хто не знає, у нього сьогодні день народження, але ми цей репортаж підготували заздалегідь. У мене є ключ, а Віті там немає. І ми вам розкажемо про те, де він працює. Добрий день. Ось контора, де працює і, до речі, зараз пахне Віктором Барбекою. Вітя, вибач, ми вірвалися в твої апартаменти, але ми розпочинаємо. Самому важко справитися зі складні ситуації в пошуках істинних доказів існування Віктора Барбеки, тому що ви не знаєте, чи він існує. Ми знаємо і ми вам сьогодні це доведемо. Мій експерт. Сережа Напірош, добрий день, ми зараз знаходимося в дуже інтересне місце, на самому дуже цікаве місце, де зараз пішов відбуватися обшук оцієї території, Микола нам не допоможе. Я тобі хочу сказати, ми маємо людям доказати, що існує Віктор Барбека. Віктор Барбека існує, і навіть існують його, от бачите, залишки Віктора Барбека, оці залишки. Це він займається урінотерапією, дурак, це урінотерапія. Це не кал, це сперма. В цій печері мешкає Віктор Барбека. Зараз ми Сергія попросимо взяти запах і знайти місце розташування, де найбільше в цій печері живе Віктор Барбека. Шукай. Я думаю, що найбільше запаха Віктора Барбеки знаходиться саме ось в цьому місці, там де, ось бачите, тут є така інтересна штука. Я не знаю, де вона, в чому вона була і що з нею відбувалось, но... Структура складок говорить про те, що вона бувала не тільки в задниці Віктора Барбеки, а вона бувала... В задниці молодих вокалістів, які записуються ось на цьому мікрофоні, що ви бачите. Ну, структура складок про це говорить. Віктор Барбека дійсно професіонал. А зараз на весь Кам'янець-Подільський ми вам покажемо правду. Він існує. Це таємна фотографія, зроблена на вечірці... Хіп-хоп-паті. І Віктор Барбека сфотографований. Він не знав, що він сфотографований на цій, але по фізіономії можна побачити його підступність. Можна побачити, як він... В принципі, щойно запихнув ту тряпку, кому треба. Так. Зараз ми вам відкриємо секрет, можна сказати, розобличимо всю тайну. Що значить розобличимо? Всіх дівчат нашого міста існує одне питання. Віктор Барбека чистить зуби? Зі сміливістю ми зможемо сказати, Віктор Барбека чистить зуби. От в цьому є доказ. Є ще один доказ, блендамет. Але ми не маємо доказу, що він чистить саме зуби. Тому що... Можливо, він чистить те саме місце, після тряпочки, ми говорили. Після тряпочки, так. Дуже інтересна річ. Справді, ви думаєте, що наша програма трохи вульгарна? Справді ні, тому що Віктор Барбека вульгарний. А для тих клієнтів Віктора Барбеки, які не вперше, тряпочки недостатньо. Віктор Барбека використовує мега-снаряд під кодовою назвою «Банан». Що він робить цим бананом? Для початку він розминає клієнтів, а потім клієнти, а потім отак. Що це таке? Ого, а що це таке? Це фейдерами, Вітя, таке цікаве, інтересне. Я знаю, як ти любиш людей. Я бачу. І тобі в день народження я тобі дарую одного хлопчика. Блакитною територією я позначаю місця, які належать тобі. Це належить тобі. Фейдер вниз. Бачиш, Вітя, це все для тебе. Це належить тобі. Зараз, це буде саме цікавіше, Віть. Це спеціально для тебе програма, ти розумієш? Це належить тобі. Це належить тобі. Ой. Зачекай. Це належить тобі. А найбільше тобі належить ось це. Це твоє, Вітя. Подобається. Даруємо! А насправді Віктор Барбека підробляє маніяком. Чи маніяком. Він бере свій снаряд, який я зараз вам покажу, і виходить в парк. Але коли клієнт приходить, він все рівно бере цей снаряд і мочить. І кров засихає на папірчику. Ось, шановні телеглядачі, ось ця велика вбивця. І застигша кров. Я думаю, за це варто Віктора Барбеку любити. Вітя, тебе люблять всі.